Арт-колаж в нашому місті проводять вже втретє. Цьогоріч організатори обіцяють ще цікавішу та насиченішу програму. Зокрема, протягом 3 днів фестивалю на гостей чекає просто безліч майстер-класів, де кожен зможе, так би мовити, не лише споглядати, а й власноруч долучитися до творчого процесу. У нас буде Антон Нікіфоров, це художник, який вже 2-й раз присутній на нашому фестивалі, тому що дуже подобаються його майстер-класи із пастельного живопису. Коли ми організовували цей фестиваль, то власне мета у нас була така, щоб можна було привернути увагу до мистецтва, до музею і до творчості, і об'єднати всі види мистецтва загалом, і об'єднатися довкола мистецтва. Справжньою родзинкою фестивалю цьогоріч стала літературна частина. На відвідувачів арт-колажу чекають виступи знатних літераторів з України та Білорусі, зокрема й відомого українського письменника Любка Дереша. А ще так званою дворовою поезією потішать і молоді хмельницькі поети. Оскільки в художньому музеї є чудовий просто внутрішній дворик, ми не могли його якось не зайняти, не обіграти. Також буде ще один захід від проекту «Вербація», власне, це будуть поетичні читання перекладів бітників, якими ми зараз займаємося. Ми робили такий літературний проект «Літ паралелі» минулого року навесні і досліджували саме цю течію, вона нас зацікавила, і ми взялись перекладати ці тексти, оскільки вони не були перекладені українською мовою, але вони є дуже вагомими для літератури американської. Особливу атмосферу фестивалю творитимуть музичні гурти з Хмельницького та Чернівців та актори з молодіжного театру «Дзеркало». Триватиме арт-колаж до 29 травня. Надія Куриляк, Ілля Васильєв для інформаційного випуску.